безпеки життєдіяльності. Велику увагу у нашому навчальному закладі вихователі та наставники приділяють духовному та патріотичному вихованню молоді. Сьогодні молоде поповнення університету, першокурсники Навчально-наукового інституту психології та соціального захисту продемонстрували глядацькому залу Центру культури та мистецтв свої таланти. Чотири команди юнаків і дівчат, об'єднавшись у творчому пориві, дотепно жартували і співали, декламували авторські вірші та українських класиків, танцювали, демонструючи всі свої вміння, творчий потенціал та харизму. Дівчата, подайте Шуригіна, тютюн місце! Першість у мистецькому поєдинку здобули дівчата і хлопці групи ПС-11 під умілим керівництвом куратора Романа Яремка, які продемонстрували цілісність програми та різножанровість номерів. Яскравим був також виступ групи СР-11, які посіли почесне друге місце. Слід зазначити, що дебют першокурсника в університеті проводиться вже вп'яте і збирає у глядацькому залі не тільки студентство та курсантство, науково-педагогічних працівників, а й рідних та друзів, акторів-аматорів. Дебютували під час вечора нова команда КВН «Гасим цілодобово», які під керівництвом старшого лейтенанта Служби цивільного захисту Олега Максютинського 22 листопада будуть змагатись за першість у 6-му відкритому фестивалі команд КВН навчальних закладів ДСНС України. Міграція, біженці, безпека. Майбутні магістри спеціальності «Цивільна безпека» мали можливість ознайомитись з результатами наукового дослідження викладача Суспільної академії наук доктора Романа Ставіцького. Темою лекції були інституційні та соціальні аспекти явища біженців у Польщі у 90-х роках і на початку нового століття, тобто у перший період допомоги польського уряду. Одним з аспектів дослідження є толерантність молоді по відношенню до іноземців в цілому і біженців зокрема. Лекція викликала зацікавленість студентів та активну дискусію. У рамках відзначення 100-річчя утворення ЗУНР в університеті відбувся науково-методичний семінар на тему «Легенди останньої лицарської війни». Із доповіддю виступив професор кафедри доктора історичних наук Віктор Євстафійович Голубко. Доповідач зосередив увагу на маловідомих сторінках історії листопадового чину, зокрема, висвітлив взаємини між українською і польською сторонами у контексті дотримання ними чинних міжнародно-правових договорів щодо ведення воєнних дій, а також з'ясував, наскільки обґрунтованою є теза сучасних оцінок польсько-українського збройного конфлікту за Львів як останньої лицарської війни у Європі. Доповідач зосередив увагу на таких аспектах, як феномен лицарської війни та його роль у гуманізації польсько-українського протистояння за Львів. Навів цікаві факти про те, як ретельно дотримувались українські та польські війська лицарського етикету під час боїв. Доповідь була проілюстрована рідкісними фотодокументами з часів листопадових боїв за Львів 1918 року. Четвертий рік поспіль до Львівського державного університету безпеки життєдіяльності завітали збірні команди з волейболу, аби позмагатися за титул кращих у рамках всеукраїнського турніру «Львівська осінь». У змаганнях беруть участь збірні команди Вищого професійного училища ЛДУ-БЖД місто Вінниця, тренер-майстер спорту з волейболу, президент жіночої команди Суперлігу з волейболу «Білозгар» місто Вінниця Краєвський Олександр Станіславович, Одеської академії будівництва та архітектури, керівник делегації, тренер команди, майстер спорту з волейболу Рябих Сергій Миколаєвич. Ужгородського національного університету, керівник делегації, тренер команди, кандидат в майстри спорту Шевченко Катерина Анатоліївна та команда нашого навчального закладу під керівництвом незмінного тренера задорожного Ігоря Івановича. На урочистому відкритті турніру були присутні голова організаційного комітету турніру, проректор університету Мовчун Іван Олександрович, голова обласної організації «Динамо» Яцьковець Віктор Степанович, голова спортивної студентської спілки Львівської області Юхницький Богдан Володимирович, президент Львівської обласної федерації волейболу Левкий Володимир Іванович, голова міського спортивного комітету Нікулін Антон Володимирович, головний суддя турніру, суддя національної категорії, доцент Львівського державного університету фізичної культури
культури Ковцин Василь Іванович, президент спортивного клубу «Брейв» Бурило Віктор Миколайович. За результатами турніру третє місце посіли одесити, друге – ужгородська команда, а титулом переможців змагань були нагороджені курсанти нашого університету. Наразі це всі новини. На все добре, до нових зустрічей!